Вітаю! В ефірі програма «Цілком спортивно». Основний склад БК «Хімік» переміг своїх молодших одноклубників у першому матчі 1/4 Кубка України. Южненське свято баскетболу відбулося 25 грудня. Команда «Хімік-2» протягом двох чвертей гідно чинила опір. Проте у другій половині досвід переміг. Дякую велике всім зрителям, всім тим, хто болів. В цілому гра була дуже серйозна. Все боролись. За это им большое спасибо. Это такая же игра, как и обычно. Это четвертьфинал Кубка Украины. Так что настраивались. Не хотели ударить грязью в лицо. Вроде как первую половину ребята из «Химика-2» очень хорошо бежали. Очень хорошо попадали. Порой даже сумасшедшие броски. Но во второй половине нам удалось чуть лучше убежать. У цій зустрічі у ролі господарів виступив молодший склад клубу. Гравці обох команд активно розпочали гру. У колективі «Хіміка-2» на старті поєдинку вдалим триочковим відзначився Денис Клівзунник. У старших хіміків повів за собою команду Сергій Павлов, який ще минулого року виступав за обидва склади. Більшість очок в першій чверті команда здобувала, завантажуючи саме Сергія. Молоді вихованці не дозволяли старшим одноклубникам відірватися у рахунку. Гравці «Хіміка-2» час від часу вражали кільце опонента як з периметра, так і з середньої. З цієї позиції добре діяв капітан дублерів Вадим Козак. Перша чверть завершилася з невеликою перевагою команди в зеленій формі – 18-20. У другій десятихвилинці також тривала абсолютно рівна боротьба. Відбувалася почергова зміна лідера. На велику перерву команди пішли із рахунком 44-48. Суттєво змінилася ситуація вже в третій чверті. Перша команда клубу почала тиснути в захисті, змушуючи недосвідчених гравців помилятися. «Хімік-2» часто хибив, а команда суперліги відривалася у рахунку. Остаточний результат – 62-97. Клас є клас. Ребята хотіли проявить себя, у кого-то получилось в большей мере, у кого-то в меньшей, но то, что с желанием играли, у кого-то волнение сильно проявилось, поэтому не показал тот результат, который хотел показать некоторые из наших игроков. А так, в принципе, тот отрезок, который мы сыграли, в принципе, первую половину, довольны все. Ну, мы расцениваем это как подготовку к чемпионату. Вышли. Поздравляю всех с наступающими праздниками новогодними, всех фанов, наше руководство, всех, кто так возле баскетбола. Сегодня по игре что сказать? Понятно, что ребята с дубля хотят показать свои самые сильные стороны. Они как бы каждый игрок стремится здесь попасть в суперлигу. Ребята с дубля молодцы, показали реально хорошую энергию. Они хорошо бежали, попали пару сумасшедших бросков. Ну, понятно, потому что они эмоционально на высоком уровне. Вот. Ну, после половины как-то немного по-другому ребята начали защищаться. Побежали, были легкие очки. И вот видите, последняя четверть 3-22. Показала, как бы, может уровень игроков или как бы класс. Матч-відповідь у стадії 1/4 Кубка України відбудеться 8 січня.